маріупольських лісах у розпалі грибний сезон. Білі, польські, лисички, сироїжки цього року наче всіяно. І з порожніми кошиками з лісу ніхто не виходить. У волинських лісах людей море, збирати не їдуть хто хіба ліниві або ж ті, хто не вміє шукати гриби. Тож лісівники і медики вкотре нагадують, якщо не впевнені, що то за гриб, брати його не варто, а щойно запідозрили отруєння, одразу викликайте медиків. Далі Катерина Курбанова. На Волині грибів повний ліс. Лише встигає збирати. От грибочок ще один. Було 3, стало 4. Є результат хороший. Пані Зоя з чоловіком за 2 години назбирали пів підводи грибів. Полюють тут за білими. Вони найсмачніші. Отак іду і чувствую, от там буде гриб. Приходжу точно. А який цей хороший, бачите, о, тут заховався. Я знаю, тут що хочете мені сюди піти, бо тут гриби. Гриби краще не рвати, а зрізати. І за день на тому ж місці може вирости ще кілька красенів. Оце зонтик, я беру тільки шапочку з нього. Його на пару, в друшляк, на пару на воду. Пропарити і потім вієчку пожарити, воно виходить як куряча відбивнавку. А хто на тихе полювання часу не має, гриби можна й придбати. Обабіч трас селяни продають їх, щойно назбиравши в лісі. Білі – найдорожчі. Дивіться, які гарні, прямо в баночку. Ну, і дирячка, і по 300, по 250. Нічого. Нині гаряча пора зробити запаси на зиму чи заробити якусь копійчину. Зараз до схочу білих, польських з'являються маслюки, всипано й сироїжками. Та от лишень їх треба добре вміти розпізнати, аби до кошика не потрапили поганки. Оце мухомор, бліда поганка, вона схожа на зелену сироїжку. Вона дуже отруйна, людина може отравитися і померти. Їсти гриби взагалі не можна вагітним, стареньким людям з хронічними хворобами шлунку та дітям до 12 років. Так радять медики. А в разі отруєння не зволікати і викликати лікаря. Гриб рахується важка їжа, він важко перетравлюється. Це може появитися загальна слабість, нудота, тошнота, підвищення температури тіла, різкий біль в животі. А поки всі кинулися до лісу по гриби, лісівники закликають людей бути обережними з вогнем. Адже зараз діє 4-й рівень пожежної небезпеки. Розводити багаття не можна. Дощу довго не було, підстилка суха, листя сухе, ягідник той саме також сухий. І досить таки необережно викинути недопалок або сірник може привести до значної пожежі. Можуть і зникнути грибниці, які присутні в лісових масивах. Грибний сезон зазвичай триває цілу осінь. Та такий рясний урожай білих буде ще з тиждень. Тож зробити запаси на зиму час іще є. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.